Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Разом зі мною Тетяна Миснікова. На початку коротко про головне. Миколаївщина у снігу. Як працюють комунальні служби, дивіться у випуску. Чартерний рейс із Шарм-ель-Шейху повернувся до Миколаєва із двогодинною затримкою. У Миколаєві внаслідок паводків в деяких багатоповерхових та приватних будинках затоплює цокольні приміщення та підвали. Як з цим боротися, дивіться у випуску. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Станом на 9 січня проїзд на дорогах загального користування у Миколаївській області забезпечено. Про це повідомила прес-служба Служби автомобільних доріг у Миколаївській області. Зараз опадів на території області не спостерігається. Температура повітря від мінус 8 до мінус 5. 10 числа розпочнеться мокрий сніг, він вдень перейде в дощ. А 11-го навпаки, із дощу перейде в сніг і температура падатиме. Якщо 10-го числа вночі 0,5 морозу, в день 0,5 тепла, то 11-го вже близько нуля протягом дня, а починаючи з 12-го числа зниження температури, вночі вже буде 5-10 морозу, в день 0,5 морозу. Тобто самі складні погодні умови будуть 10-11-го. Передчистий вітер, сніг, дощ, під колесами дуже слизько. У прес-службі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій звертаються до жителів області, щоб у зв'язку з погодними умовами дотримувалися правил безпечної поведінки, без зайвої необхідності не виїжджали автомобільним транспортом за межі міста. У середу, 9 січня, літак, який мав повернутися з Шарм-ель-Шейху до Миколаєва, зробив посадку в Одесі. Чому борт затримався на 2 години, пояснив тимчасово виконуючий обов'язки директора Миколаївського міжнародного аеропорту Федір Барна. Випав багато у нас опадів, був великий шальсміл, який ми успішно вночі чистили, підготували. А під утро ще випав ще трохи сніг. Ми його дочистили. У нас приблизно десь, якщо дорога загального користування 18 кілометрів десь довжиною. І це не почистить полосу як дорогу, просто пройшов, щоб проїжджаємо. А це зробить так, щоб була коефіцієнт щеплення був такий, який відповідає нормам. Ми його таким і зробили, але пілот прийняв рішення сісти тимчасово в Одесі, дочекатись, тому що він знав, що ми працюємо по полосі, що ми достигнемо кращих показників. І ми достигли кращих показників, і літак вилетів до нас. І все гаразд, вони задоволені, пролетіли, вони кажуть, прекрасно все. Він зафіксував, передав, з диспетчером перемовини було, що торможення прекрасне, хороше, все. Нагадаємо, 26 грудня з Миколаївського міжнародного аеропорту до Шарм-ель-Шейху вилетів перший за 6 років перерви чартерний рейс. Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні о 9:58 літак здійснив посадку в аеропорту Одеси, а о 12:02 прилетів до Миколаєва. У Миколаєві внаслідок паводків в деяких багатоквартирних та приватних будинках затоплює цокольні приміщення та підвали. Причина – високий рівень ґрунтових вод. Як можна вирішити проблему, дізнавалися наші кореспонденти. Паводки можуть бути викликані дощем або таненням снігу. В кількох районах Миколаєва – високий рівень ґрунтових вод. Відкачувати їх у таких випадках марно, кажуть будівельники. Працює закон сполучених судин. Фізика. Така ситуація склалась в новобудові на вулиці архітектора Старова, 4К, де наша знімальна група працювала 4 січня. Якщо це фільтраційні води, пов'язані з високим рівнем ґрунтових вод, в цьому місці тоді виконується проєкт. Виконуються роботи з облаштування дренажу навколо будівлі. При цьому робиться гідроізоляція всередині будівлі, робиться глиняний замок на підлозі і застосовується сучасна гідроізоляція. Вартість цих робіт висока, говорить Михайло Жендубаєв. Жителі таких будинків вважають, якщо навколо висадити більше дерев, то й рівень ґрунтових вод знизиться, що в свою чергу унеможливить підтоплення приміщень під час паводків.
Я вам ще раз говорю, це не панацея. Я вам ще раз кажу, це не панацея. Тобто в будь-якому випадку з ґрунтовими водами треба боротися тільки будівельними методами. Тільки будівельними методами. Це буквально можна прибрати на якийсь період цю воду. Підвал не осушить рослина. Це я можу сказати точно. Помилка проєктанта, геодезиста, будівельників, підрядника або просто природний фактор. Причин появи небажаної води багато. Будівельник Михайло Жендубаєв каже, вихід один – дренажна система. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві працюють пункти гарячого харчування та видачі одягу для людей без певного місця проживання. Таких пунктів у місті діє 5 у кожному районі. Для харчування виділені певні години. Тоді ж люди можуть вибрати для себе теплі речі. В Інгульському районі за адресою 12 Поздовжня 50А сьогодні відвідувачів нема. Проте каша, гарячий чай та речі для відвідувачів підготовлені. Тут у нас гаряча кашка. Термосі, от вона тут у нас. Печенька у нас обов'язково к чаю, чайочок у нас є. У нас ось тут є речі, которые нам приносят небезразличные граждане нашего города, которые могут воспользоваться наши люди без определенного места жительства. Пункти гарячого харчування працюють з листопада. Оксана Баранда каже, частіше приходять саме за теплими речами. В основному приходять речі, беруть у нас теплі, одягнутися. Беруть собі, своїм знайомим, друзям, які разом з ними. Їжу для пунктів обігріву готують у Центрі реінтеграції бездомних громадян на Круговій, 47. У нас є запас продуктів. Харчування достатній для приготування для пунктів гарячого харчування. За цей час ми видали 896 порцій гарячої їжі для пунктів гарячого харчування. Один із пунктів гарячого харчування знаходиться у нас у центрі. У центрі реінтеграції тимчасово проживають бездомні громадяни. Центр розрахований на 50 ліжкомість. Центр надає тимчасове проживання, триразове харчування, забезпеченням одягом та взуттям і відновлення документів, необхідних для встановлення групи інвалідності, паспорту, громадянства з подальшим оформленням до будинку-інтернату. Центр за 2018 рік прийняв більше 200 осіб. У нас, бачите, такі заготовлені теплі. Они недорогие, но очень удобные. Теплые, не промокают. Вот. Также есть у нас теплые куртки. Вот это мы купили. Вот у нас запас матрасов. Вот эти матрасы. Одеяло, матрасы. Продуктових запасів у центрі реінтеграції на 3 місяці. Поповнюють їх щомісяця. Перець, капуста заморожений, сіндірей. Морковь, это тоже мы заготавливаем, это уже как бы на весну, когда не будет овощей. Американский суп у нас сегодня, каша пшеная будет, подлива, хлеб два кусочка и вода сладкая. Живуть клієнти центру у кімнатах по декілька чоловік. За порядком дивляться самі. Вдень деякі з них йдуть на роботу. Володимир Мінчо у центрі мешкає 2 місяці. Чоловік жив у знайомого, потрапив до лікарні, а звідти до тимчасового житла. Годують і вранці, і обід, і вечір. Харчування нормальне, опалення, тепло. Ну, нас посилають там допомогти. Але в мене болить нога, зараз нікуди не можу. Кримчанин Володимир Решинов тут вже рік. Чоловік відбував строк покарання в Ольшанській виправній колонії. Після звільнення повернутися додому не зміг. Я ось скитався, я не знав, чесно вам сказати. Ось я вже сидів на вокзалі і думав, ось зараз розіб'ю вітрину і поїду назад, якщо чесно сказати. У мене просто вже виходу не було. Я замерз, це була зима. Чоловікові підказали звернутися до центру реінтеграції. Тут він допомагає у господарстві, має роботу. До Криму повертатись не планує.
Я колись планував, але у мене там вже нічого не залишилося. Я дуже сильно хотів, коли звільнився ще. Я дуже сильно хотів. Доїхав до кордону, мене не пустили. У мене не було паспорта. Але зараз у мене, завдяки людям, які тут, адміністрації, у мене вже є паспорт, документи. Я хочу залишитися в Україні. Також у Миколаєві відкритий тимчасовий пункт обігріву за адресою проспект Миру, 2А. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У миколаївському дитячому містечку Казка показали, як прижилися та відреагували на снігові опади унікальні хвойні рослини. Чим саме поповнився дендропарк містечка та скільки це коштувало – далі у сюжеті. Містечко Казка. Зараз тут прогулюються Олександр та Юлія Русанови. Пара сьогодні одружилась. Зупинились біля хвойного дерева «Голден Райдер». Прибили сфоткатися. Ну, прийшли сфотографуватися, в принципі, сюди. От красиві дерева, посадили тут, «Голден» називається. Нам дуже сподобалось ось. Я дивлюсь, їх декілька штук тут посадили. Так, зимою та влітку вони зелені, гарні. Так ось тут воліємо фотографуватися. Тут дуже красиво. Це не єдина хвойна рослина, яку висадили на території Казки. Дитяче містечко Казка є міні-дендропарком. Колекція рослин весь час поповнюється. В цьому році ми висадили кіпересовики, тиси, міскантуси. В місті Миколаєві не дуже багато таких рослин. Вони можуть називатися унікальними, і вони дуже гарні, нам сподобалися. Хвойні рослини підбиралися у відповідності до клімату південного регіону. Дуже добре, що ми на півдні України. Такі різкі морози нам не страшні, тому що в нас їх не буває. Ось поряд ми стоїмо з кіпарисовиком Лейленда, «Голден Райдер» зветься. Дом добра ця рослина. Вона абсолютно прекрасно діє на наші різкі. В нас основна проблема – різкі заморозки. Тобто різкі перепади температур. Йому не страшні різкі перепади температур. В нього дуже гарні прирости річні. За 20 років висота стовпа цього дерева може сягнути 15 метрів. Висаджування хвойних рослин – це один з елементів програми озеленення дитячого містечка. Оновлено клумби зеленими декоративними насадженнями, зроблено новий майданчик в італійському стилі зі скульптурами, висадження хвойних рослин і таке інше. Тобто ведуться дуже багато робот по озелененню. Взагалі за 2018 рік було витрачено приблизно 500 000 гривень на озеленення дитячого містечка Казка. Ну і надалі будемо також повністю всю територію далі займатися і озеленяти. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Скульптура, живопис та графіка. Сьогодні у Миколаївській муніципальній виставковій залі відкрилась виставка «Шляхи сучасного мистецтва Словаччини». Марина Сабодаш прийшла на виставку, аби подивитись на іноземні мистецькі техніки. Дуже впечатляє. Інтересно, необычно. Дуже вражає, цікаво, незвичайно. І сюжети, і техніка виконання. Багато нового. У стилі карбування роботи дуже цікаві. Справді щось. Ось щось зовсім неординарне. Ось позаду мене. Важко вимовити прізвище авторів. Роботи теж. Я біля них затрималась. Дуже цікаві. 41 художній твір прибув зі столиці Словаччини – Братислави. У експозиції є як живописні роботи, так і скульптура. Ми сьогодні представляємо виставку сучасного словацького мистецтва. Художники, які тут представили свої твори, і є тією сучасністю, про яку ми так багато говорили. Ви можете побачити, що образотворче мистецтво живе у своїй класичній формі. Воно розвивається і пропонує нову якість. Відкриття виставки у Миколаєві відвідав повноважний посол Словацької Республіки в Україні Марек Шафін. Для обох це означає, що ми краще пізнаємо один одного, ми краще пізнаємо свою культуру, свій, скажімо так, настрій, який якраз передається від цих картин, і можемо побачити духовну близькість.
У Миколаївській муніципальній виставковій залі виставка триватиме до 27 січня. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора.